Розділ 14. Непізнане, та непізнанне Маленкуріон Абатха Дурок міна сміл Ролінг Існують загадкові питання, проте загадкова відповідь це очевидна суперечність. Заходьте. Пролунав приглушений голос професорки Макгонегел. Гаррі зайшов. Кабінет заступниці директора був чистим і добре організованим. На стіні відразу поруч зі столом розміщувався цілісінький лабіринт із дерев'яних комірок заглиблень усіх форм і розмірів. Більшість із них переповнювали сувої пергаменту, і якось ставало очевидним, що професорка Макгонаґел чітко знала призначення кожної комірки, навіть якщо для всіх інших це залишалося загадкою. На самому столі був єдиний пергамент і більше нічого. А позаду нього зачинені на кілька замків двері. Професорка Макгонаґл сиділа на ослінчику за столом. Видаючись здивованою, її очі розширилися. Коли вона побачила Гаррі, у них з'явилася нотка тривоги. «Містер Поттер, ви чогось хотіли? Гаррі остаточно розгубився. Гра скерувала його сюди. Він очікував. Що вона щось знатиме. «Містер Поттер. повторила професорка Макгонеґел, починаючи трохи дратуватися. На щастя, цієї миті його охоплений панікою мозок згадав він таки мав дещо, про що планував поговорити з професоркою Макгонеґел. Дещо важливе і точно варте її часу. Ем, почав Гаррі. Якщо ви можете застосувати якісь закляття, щоб переконатися, що нас ніхто не підслуховує, професорка Магонекіл підвелася, щільно зачинила зовнішні дверцята і, діставши паличку, стала промовляти закляття. Саме тоді Гаррі усвідомив, що йому випала неоціненна, ймовірно, неповторна нагода запропонувати професорці Магонеґел пирсконаду. Він не міг повірити, що думає зараз про це. Нічого ж страшного не трапиться, напій зникне за кілька секунд і наказав тій частині себе замовкнути. Вона так і зробила. І Гаррі взявся ментально впорядковувати все, що хотів обговорити. Він не планував цієї розмови настільки швидко. Та оскільки він уже тут, професорка Маконеґіл завершила вимовляти закляття. Що звучало значно старішим за Латину, і знову сіла. Гаразд, тихо сказала вона з досить виразною напругою на обличчі. Ніхто не підслуховує. А, точно, вона очікує, що я зараз шантажуватиму її заради інформації про пророцтво. Ех, іншим разом. А, це стосується випадку із сортувальним капелюхом. Пояснив Гаррі. Професорка Макгонеґіл лише кліпнула. Mm, думаю, на ньому є додаткове закляття, щось, про що сортувальний капелюх і сам не здогадується, щось, що спрацьовує, коли він виголошує слизерин. Я чув послання, що його я певен рейвенкловець не мав би почути. Воно пролунало тієї миті, коли сортувальний капелюх більше не був на моїй голові. Я відчув, що зв'язок перервався, а звучало. Наче шипіння змії, та звичайна мова водночас. Професорка Магонеґел глибоко вдихнула. У ньому говорилося салют від Слизеринця Слизеринцеві. Якщо шукатимеш моїх секретів, поговори з моєю змією. Професорка Макгонеґел сиділа з роззявленим ротом, витріщаючись на Гаррі так, ніби він відростив собі ще дві голови. Отже. повільно промовила вона, немов і сама не вірила тому, що зринало з її уст. Ви вирішили відразу прийти до мене і усе розповісти. Ну, так, звісно, запевнив Гаррі. Не було потреби визнавати, скільки часу йому знадобилося для цього рішення. На противагу, наприклад, спробі дослідити це самому чи поділитися з іншими дітьми. Ясно. І якщо, припустімо, ви знайдете вхід до легендарної таємної кімнати Салазара Слизарина, вхід, що його ви й лише ви здатні відчинити. Я зачиню його і негайно повідомлю вам, щоб можна було зібрати команду досвідчених чарівників археологів, без зволікань відповів Гаррі, тоді відчиню вхід знову, щоб вони могли дуже обережно зайти і переконатися, що там немає нічого небезпечного. Можливо, я зайду пізніше, щоб роздивитися чи ще щось відчинити, якщо виникне така потреба. І лише тоді, коли територію оголосять безпечною та пофотографують, який усе мало вигляд до того, як люди почали вештатися й топтатися по їхній неоціненній історичній пам'яті. Професорка Макгонекіл сиділа з роззявленим ротом, витріщаючись на Гаррі так, ніби він щойно перетворився на кота. Це Очевидно, якщо ти не з Грифіндору, м'яко зауважив Гаррі. Думаю, ви надто недооцінюєте рідкісність здорового клузду, містер Поттер. Голос професорки Макгонекіл звучав трохи здавлено, це мало сенс, хоча, Афелпавець сказав би те саме. Макгонегіл вражено заумерла. Це правда. Сортувальний капелюх пропонував мені гафелпаф. Вона закліпала, наче не могла повірити власним вухам. Він таке запропонував справді? Так. Містер Поттер, тихо сказала Макгонегел. П'ять десятиліть тому в Гокворці востаннє загинув дехто з учнів. Тепер я впевнена, що це повідомлення востаннє чули п'ять десятиліть тому. Гаррі вкрився сиротами. Тоді я докладу всіх зусиль, щоб нічогісінько не робити з цим без консультації з вами, професорко Макгонегел. Він ненадовго замовк. Дозвольте порадити вам залучити найкращих людей, що їх лише вдасться знайти, і подивитися, чи можливо зняти те додаткове закляття із сортувального капелюха. А якщо ні, мабуть, варто накласти ще одне квієтус що активуватиметься на кілька секунд одразу після того, як капелюха зніматимуть із голови. Така латка може спрацювати і більше жодного мертвого учня. Гаррі задоволено кивнув головою. Професорка Макгонекел здавалася ще ошелешенішою, якщо це взагалі було можливо. Я, в принципі, не можу нарахувати вам достатньо очок за це, одразу ж не віддавши кубка гуртожитків Рейвенкловові. Ем, я волів би не здобувати стільки очок, якщо ваша ласка. Чому ні? Професорка Макгонекл пильно на нього дивилася, тому що це буде аж надто сумно, розумієте, це як. Гаррі мав деякі складнощі з тим, щоб підібрати потрібні слова, як тоді в Маклівських школах, коли я ще намагався їх відвідувати. Якщо там задавали груповий проєкт, я просто брав і робив його самотужки, бо інші лише гальмували мене. Я не проти заробляти багато очок, навіть більше за інших. Але якщо я здобуду достатньо, щоб лише своїми силами вирішити долю кубка гуртожитків, то видаватиметься, ніби я тримаю рейвенклов на своєму горбі, а це надто сумно. Розумію, завагалася Макгонекел. Очевидно, що такий погляд на речі ніколи не спадав їй на думку. А якщо я нагороджу вас п'ятдесятьма очками, як вам таке? Він знову похитав головою. Буде несправедливо щодо інших дітей, якщо мені дадуть багато очок за ті дорослі справи, частиною яких вони не можуть бути. Хіба Террі Бут міг би здобути п'ятдесят очок за інформацію про шепіт, що його він почув із сортувального капелюха. Це було б украй несправедливо. Тепер я розумію, чому сортувальний капелюх пропонував вам гафелпаф. Професорка Макгонеґел дивилася на Гаррі з дивною повагою, це змусило його дещо знітитися. Він чесно вважав був, що не заслуговує гафелпафу, що сортувальний капелюх просто намагався зіпхнути його куди завгодно, аби не в Рейвенклов, Нехай і в гуртожиток, їх чеснот він не мав. А якщо я спробую дати вам десять очок, професорка Макгонеґел заусміхалася, а ви пояснюватимете, звідки ці десять очок взялися, якщо хтось поцікавиться, багато слизеринців, і я маю на увазі не дітей у гогворці може дуже, дуже розізлитися, якщо дізнається, що із сортувального капелюха прибрали закляття. І щодо цього причетний я. Тому вважаю, що найкраща частина хоробрости цілковита таємність. Не потрібно мені дякувати, Мем, Допрочесність не потребує нагород. Хай буде так. Проте я все ж маю дещо надзвичайно особливе для вас. Тепер я розумію, що несправедливо, погано думала про вас, містере Поттер. Зачекайте тут, будь ласка. Вона підвелася підійшла до зачинених дверей, махнула паличкою, і її огорнула розмита завіса. Гаррі не міг ані бачити, ані чути того, що відбувалося. За кілька хвилин завіса зникла, явивши професорку Макгонекел, що стояла там, і дивилася в його бік. Зачинені двері позаду неї ніби ніколи й не відчинялися. В одній руці вона тримала підвіску. Тонкий золотий ланцюжок із піщаним годинником посередині, закріпленим у срібному кільці, а в другій складену брошуру. Це вам. Ого. Він отримає якийсь крутий магічний предмет, як віддяку за похід. Скидалося на те, що стратегія відмовлятися від грошових винагород, аж доки не здобудеш магічного предмета, насправді працювала і в реальному житті, а не лише в комп'ютерних іграх. Гарріс усмішкою прийняв свою нову підвізку. Що це таке? Містере Поттер. Професорка Макгонеґел глибоко вдихнула. Цю річ. Зазвичай дають лише дітям, що довели свою виняткову відповідальність задля допомоги зі складним розкладом шкільних занять. Вона завагалася, ніби хотіла додати ще щось мушу наголосити, що справжня природа цього предмета секрет, тож ви зобов'язані зберігати її в таємниці від решти учнів, і не допускати, щоб ті бачили, як ви користуєтеся ним. Якщо такі умови неприйнятні для вас, поверніть це, будь ласка, назад. Я вмію зберігати таємниці, запевнив Гаррі, то що воно робить? Для всіх інших це спімстерівські дверцята, ними лікують рідкісне, незаразне магічне захворювання, спонтанне дублювання, вони носяться під одягом, і, хоча ви не маєте причин комусь їх показувати, ставитися як до страшного секрету до них теж зайве. «Спімстерівські дверця та нецікаві. Це зрозуміло, містере Поттер? Гаррі кивнув, розпливаючись в усмішці. Він розпізнав роботу компетентного слизеринця. То що воно власне робить? Це часоворот. Кожен оберт піщаного годинника відправляє вас на годину назад у минуле. Тож, якщо ви користуватиметеся ними, щоб подорожувати на дві години назад щодня, то завжди зможете засинати приблизно в однаковий час. Гаррін стан призупинення недовіри, немов вітром звіяло Ви даєте мені машину часу, як засіб від розладу сну, видаєте мені машину часу, як засіб від розладу сну. Ви даєте мені машину часу, як засіб від розладу сну. Е -е -е Вихопилося з його рота. Він тримав підвізку якомога далі від себе, наче це була бомба. Тобто ні, не наче це була бомба. Це навіть близько не передавало серйозності ситуації. Гаррі тримав підвізку якомога далі від себе, так, наче це була машина часу. Скажіть, професорко МакКонеґел, вам відомо, що повернута в часі звичайна матерія не відрізняється від антиматерії, а так воно і є. Вам відомо, що кілограм антиматерії та кілограм матерії під час контакту анігілюються у вибухові з потужністю 43 мільйони тонн у трутиловому еквіваленті. Чи усвідомлюєте ви, що я важу 41 кілограм? А значить, відповідний вибух залишить гігантський кратер із димом на місці Шотландії. Даруйте, спромігся вимовити Гаррі, але це звучить дуже, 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 дуже небезпечно. На вереск його голос не зірвався. Він теоретично не міг кричати достатньо гучно, щоб передати всю серйозність ситуації, тож не варто було навіть намагатися. Професорка Макгонагел дивилася на нього з поблажливою симпатією Я рада, що ви ставитеся до цього серйозно, містер Поттер, але часовороти не настільки небезпечні, інакше ми б не давали їх дітям. Справді, зауважив Гаррі, ха ха ха. Звісно, ви б не давали дітям машин часу, якби ті були небезпечними. Що я собі таке думав? Тому просто щоб пояснити. Випадковий пчих на цей пристрій не відправить мене в середньовіччя, де я переїду Гутенберга возом і перешкоджу просвітництву, бо знаєте, ненавиджу, коли таке зі мною трапляється. Кутики її губ смикалися, як і завжди, коли вона стримувала усмішку. Макгонагіл простягнула Гаррі брошуру, яку тримала в руках. Але хлопчик обережно вчепився в ланцюжок обіруч і не зводив погляду з піщаного годинника, уважно стежачи, щоб той часом не крутнувся. Не хвилюйтеся, сказала вона після невеликої павзи, коли стало зрозуміло, що Гаррі не думав ворушитися. Це неможливо, містере Поттер. Часоворот не здатен повернутися в минуле більш ніж на шість годин. Його не можна використати більш ніж шість разів на день. Ох, чудово, це просто чудово. А якщо хтось наткнеться на мене, то часоворот не зламається і не прирече усенький замок Гогвартс на вічний цикл четвергів. Взагалі вони можуть бути крихкими. Здається, я чула, що трапилися дивні речі, коли їх ламали. Але нічого такого. Можливо, припустив Гаррі, коли до нього вернулася мова. Щоб запобігти таким випадкам, варто було б обладнати машини часу чимось на кшталт захисного корпусу, а не лишати скло незахищеним. Прекрасна ідея, містер Поттер, Макгонегел видавалася враженою. Слід сповістити про неї міністерство. З мене годі. Тепер офіційно. Вони ратифікували це в парламенті, усі в Чаклунському світі безнадійні талепні. І хоч я ненавиджу поринати у філософствування, Гаррі відчайдушно намагався знизити свій голос до чогось не такого верескливого чи подумав хтось про наслідки подорожей у часі на шість годин назад і змінив минулому чогось, що повпливає на власний час, що по суті. Зітре всіх людей, яких це зачепить, і замінить їх іншими версіями? О, час неможливо змінити, перебила професорка Макгонеґел. Господи, містер Поттер, невже ви думаєте, що в такому разі учням би це дозволили? А якби хтось спробував переінакшити результати своїх іспитів? Гаррі взяв павзу на роздуми. Руки послабили. Зовсім трішки. Плещата навколо золотого ланцюжка, ніби він тримав не машину часу, а просто ядерну боєголовку. Отже, повільно вимовив Гаррі. Люди просто дізналися про Всесвіт у якийсь спосіб несуперечливий, хоч й містить подорожі в часі. Якщо я та майбутнє я взаємодіятимемо. То я побачу те саме, що й обоє мене, дарма що під час першого проходження майбутній я вже діятиме зізнанням того, чого з мого власного погляду ще не відбулося. Голос Гаррі плавно скотився до невиразного белькотіння. Гадаю, правильно, відповіла професорка Макгонегіл. Хоча чарівникам таки радять не бачитися зі своїми минулими версіями І усяку цього уникати. Якщо ви маєте два уроки водночас і потребуєте перетнути шляхи із самим собою, то, наприклад, першій версії вас варто відійти на бік і заплющити очі у відомий час. Ви вже маєте годинник, добре, тоді майбутній ви зможете пройти. Це все є в брошурі. А якщо хтось проігнорує цю пораду? Це, наскільки я розумію, професорка Макгонегел зціпала зуби, може зумовити деякі незручності, і це, скажімо, не створить парадоксу, що знищить всесвіт, «Містер Поттер, вона доброзичливо всміхнулася. Гадаю, я б запам'ятала, якби таке коли небудь трапилося. Це не заспокоює. Чи ви, люди, ніколи не чули про антропний принцип? І ким був той Бовдур, що вперше сконструював одну з цих штук. Професорка Макгонеґіл неочікувано розсміялася приємним і радісним сміхом, що здавався на диво недоречним на її суворому обличчі У вас черговий, ви перетворилися на кицьку епізод, чи не так, містер Поттер? Ви, мабуть, не хочете цього чути, але це страх як мило. Перетворення на Кицьку навіть близько не можна порівнювати з цим. Знаєте, дотепер, десь у закапелках моєї свідомості, завжди сновигала притлумлена думка, що єдина можлива відповідь полягає в тому, що мій всесвіт лише комп'ютерна симуляція, як у книжці «Симулякрон-3». Проте зараз навіть цей варіант доведеться відкинути, бо ця маленька іграшка не обчислювальна за тюрінгом. Машина тюрінга здатна симулювати перехід до визначеного минулого стану і розрахувати нове майбутнє з цієї точки. Машина Оракул могла б базуватися на переривчастій поведінці машин нижчого порядку. Але ви стверджуєте, що несуперечлива реальність обчислюється за один захід з огляду на події, які ще не відбулися. Усвідомлення вразило Гаррі. Ударом гідравлічного молота. Усе стало на свої місця, усе нарешті стало на свої місця. То ось як працює персконат. Ну, звісно, закляття не спричинює куметних подій у реальності. Воно просто викликає порив випити відразу перед тим, як щось куметне однаково відбудеться. Я такий дурень. Я мав це усвідомити, коли захотів випити персконаду перед другою промовою Дамблдора. Не випив, але поглинувся натомість власною слиною. Випити персконат не зумовлює ситуації, внаслідок яких ти пирскаєш. Такі ситуації зумовлюють бажання випити персконаду. Я побачив кореляцію між двома подіями і припустив, що персконат мусить бути причиною, а кумедний момент наслідком. Адже вважав, що темпоральний порядок обмежує причинно наслідкові графи, робить їх ациклічними. Але все стає на свої місця, варто лише намалювати стрілки подій, спрямовані назад у часі. Усвідомлення вразило Гаррі ще одним ударом гідравлічного молота. Цього разу він спромігся промовчати, лише здавлено видавши тихий звук кошеняти, що помирає. Коли усвідомив, хто поклав був йому зранку записку на ліжко, очі професорки Макгонаґіл запалали. Після закінчення школи, чи навіть раніше, ви справді мусите повикладати деякі з цих маглівських теорій у Огварці, містере Поттер. Звучить захопливо, навіть якщо всі вони неправильні. Агр... Професорка Макгонегіл сказала ще кілька люб'язностей, домоглася ще кількох обіцянок, на які Гаррі ствердно покивав, зронила щось про те, що йому не слід розмовляти зі зміями там, де хтось може це почути. Нагадала прочитати брошуру, і Гаррі виявив себе по той бік щільно зачинених дверей до її кабінету. Озвався Гаррі. Саме так. Йому зірвало дах. Не востаннє тому, що, якби не цей розіграш, то він міг узагалі не отримати часоворота, з якого й почався цей розіграш. Чи професорка Макконеґел однаково віддала б йому часоворот цього ж дня, просто пізніше, коли він зустрівся б із нею, щоб запитати про свій розлад сну чи розказати про повідомлення сортувального капелюха? Чи закрутило б йому тієї миті розіграти самого себе, що, зрештою, призвело б до отримання ним часоворота раніше? Отже, єдина несуперечлива можливість розіграш почався ще до того, як він прокинувся? Гаррі зловив себе на роздумах, що вперше в житті відповідь на його запитання могла виявитися буквально незбагненною. Оскільки його мозок містив нейрони, що могли рухатися лише вперед у часі, не існувало нічого, що його мозок міг вдіяти, жодної операції, що її він міг провести, яка була б спряженою до операції Часоворота. Досі Гаррі жив згідно із застереженнями Джейнса нерозуміння феномена це факт, що свідчить про стан свідомостей, а не про власний феномен. Невпевненість це факт про тебе, а не про хай там, що до чого ти не впевнений. Невідомість існує у свідомості, не в реальності. Пуста карта не дорівнює пустій території, існують загадкові питання, проте загадкова відповідь це очевидна суперечність. Феномен може бути загадковим для якоїсь конкретної особи. Але не існує загадкових для самих себе феноменів поклонятися священній загадці це просто поклонятися власному невігластву. Тому Гаррі дивився був на магію та відмовлявся лякатися люди не мають чуття історії, вони вивчають хімію, біологію й астрономію, однак не можуть уявити часів, коли це було чимось незбагненним, а не повноцінною частиною науки. Зірки колись були таємницями. Лорд Кельвін одного разу назвав природу життя й біологію відповіддю м'язів на людську волю, а ріст дерев із насіння загадкою нескінченно за межами досяжності науки. Не просто трішки за межами варто зауважити, а нескінченно за межами. Лорд Кельвін, безсумнівно, вкрай емоційно сприймав був те, що він чогось не знає кожна розв'язана колись загадка була головоломкою від світанку людства й аж до миті, коли хтось її розгадав. Нині він уперше натрапив на загадку, що перспективно могла залишатися нею назавжди, якщо час працював не через ациклічні причинно-наслідкові мережі, то Гаррі. Не розумів, що означають причини і наслідки. Якщо Гаррі не розумів причин і наслідків, він не розумів, з якого тіста зліплено реальність цілком імовірно, що його людський розум ніколи й не спроможеться зрозуміти, адже він складається зі старомодних лінійно часових нейронів, а це, як виявилося, жалюгідна підмножина цілої реальності. Але й не без добрих новин Конадові, що колись здавався всемогутнім і неймовірним, знайшлося значно простіше пояснення, яке він прогавив був всього лише тому, що правда ховалася цілковито поза його простором, гіпотез і всім для осягнення чого його мозок еволюціонував. Однак тепер Гаррі по справжньому це зрозумів, напевно. Можна вважати це чимось на кшталт заохочення. На кшталт. Гаррі поглянув на годинник. Була майже одинадцята Минулої ночі він заснув приблизно о першій Тож за нормального перебігу подій сьогодні він засне орієнтовно о третій Отже, щоб заснути о двадцять другій прокинутися о сьомій йому потрібно повернутися на п'ять годин назад. Це означало, якщо він хоче опинитися у своєму гуртожитку о 6.00, тобто до того часу, як хто небудь прокинеться, йому варто поквапитися, і, навіть озираючись назад, він не міг збагнути, як йому вдалося організувати бодай половину розіграшу, звідки взагалі взявся пиріг. Гаррі не на жарт починав боятися подорожей у часі. З іншого боку, він не міг не визнати, що йому справді випала неповторна нагода, розіграш, що його можна втнути над собою лише раз у житті, у межах шести годин після відкриття існування часоворотів. Власне, це плутало ще більше, варто було Гаррі про це замислитися час обдарував його готовим розіграшем у вигляді доконаного факту, проте було цілком очевидно, що це його власна робота. Концепт, виконання, авторський стиль, кожнісінька деталь, навіть ті, що їх він досі не розгадав Ну що ж, час не стоїть на місці, а в добі не більше як тридцять годин. Гаррі знав дещо з того, що він мав зробити, а зрештою, як от із пирогом, розбереться в процесі, не існувало причин відкладати, нічого не досягнеш, якщо стовбичитимеш – у майбутньому. П'ятьма годинами раніше Гаррі крався до власного гуртожитку, натягнувши мантію на голову, хоч якесь маскування, якщо раптом хтось прокинеться і побачить одночасно і його, і Гаррі в ліжку. Йому не хотілося нікому пояснювати про свою дрібну проблему зі спонтанним дублюванням. На щастя, видавалося, що всі досі спали. Також видавалося, що поруч із його ліжком лежала коробка, загорнута в червоний і зелений папір із яскраво золотим бантом, ідеальний стереотипний образ різдвяного подарунка, от тільки до різдва ще далеко. Гаррі підкрався так м'яко, як тільки міг, на випадок якщо чийсь квієтор було виставлено на низьку потужність. До коробки кріпився конверт, запечатаний звичайнісіньким, простим воском, без жодного тиснення. Гаррі обережно відкрив його, витягнув листа й прочитав Це плащ невидимости Ігнутуса гнутуса Паверела, родинна реліквія його нащадків Поттерів. на відміну від заклять і простіших плащів, він має силу заховати тебе, а не просто зробити невидимим. Твій батько позичив його мені для вивчення незадовго до своєї смерти, і мушу визнати, за ці роки він ставав мені в пригоді безліч разів. Боюся, надалі мені доведеться обходитися чарами розлюзнення, плащеві час повернутися до тебе, його спадкоємця. Я планував був зробити це різдвяним подарунком, але він побажав опинитися в тебе раніше. Схоже, він думає, що потрібен тобі, користуйся ним із розумом. Безсумнівно, ти вже думаєш про найрізноманітніші чудові розіграші, як і твій тато свого часу. Якби про всі його грішки стало відомо, усе жіноцтво Грифіндору зібралося б, щоб осквернити його могилу. Я не намагатимуся зупинити історію від повторень, але будь надзвичайно обережним, щоб ніхто тебе не розкрив. Якщо Дамблдор побачить шанс заволодіти однією зі смертельних реліквій, то зробить усе, щоб до самісінької смерти вона належала лише йому, бажаю тобі чудового, причудового Різдва. Підпису не було. Стривайте. зупинився Гаррі, коли інші хлопці вже майже вийшли з Рейвенкловської спальні. Вибачте, але я маю ще деякі справи з валізою. Прийду до сніданку за кілька хвилин. Краще тобі не порпатися в наших речах. Нахмурився Террі бут. Гаррі підняв одну руку. Присягаюся, що не планую робити нічого подібного з жодною вашою річчю, що всі речі, з якими я планую взаємодіяти, належать мені, не готую жодного розіграшу і не маю інших сумнівних намірів щодо жодного з вас. Я не очікую, що мої наміри зміняться раніше, ніж я прийду на сніданок у великій залі. Террі-бут насупився. Чекай но, ну, а це не хвилюйся, втрутилася пенелопа Клірвотер, що супроводжувала їх. Там не було жодних шпарин. Чудово сформульовано, Поттере, тобі слід бути юристом. А Гаррі Поттер покліпав на це. А, точно, староста Рейвенклову». Е, Дякую, мабуть. Коли спробуєш знайти велику залу, ти заблукаєш. Пенелопа подала це як незаперечний факт. Щойно це станеться, запитай у портрета, як дістатися першого поверху. Запитай в іншого портрета, щойно запідозриш, що заблукав знову, особливо якщо здасться, що підіймаєшся вище й вище. Якщо опинишся вище, ніж замок, в принципі, має бути за вишки, зупинися і дочекайся пошукових груп, інакше ми побачимо тебе за чотири місяці. Старшим на п'ять місяців, покритого снігом і з самою лише пов'язкою на стегнах. І це якщо ти залишишся в замку. Зрозумів. Гаррі важко ковтнув. Ем, а хіба не варто розповідати учням про такі речі відразу? Що, усе відразу? зітхнула Пенелопа. Це тривало б тижнями. Сам про все з часом дізнаєшся. Вона обернулася, щоб вийти. За нею слідували інші учні. Поттере, якщо я не побачу тебе на сніданку за тридцять хвилин, почну пошуки. Щойно всі пішли, Гаррі прикріпив записку до свого ліжка, і решту послань він уже написав раніше, сидячи на підвальному рівні своєї валізи, ще до того, як усі попрокидалися. Відтак обережно потягнувся рукою в поле квієтора. І стягнув плащ невидимости з тіла Гаррі Один, що досі спав, і просто заради пустощів поклав його в капшучок Гаррі один, знаючи, що в такий спосіб він уже лежатиме в його власному. Я розумію, що повідомлення адресовано Корнеліоної Флаберволту. сказав із картини чоловік із манерами аристократа і, власне, цілком звичайним носом. «Е, чи можу я дізнатися його походження? Гаррі знизав плечима зі щирою безпорадністю. «Мені було сказано, що його промовила порожнеча, наче дзвін пролунав із розламу в повітрі розламу, що за ним виднілася вогняна «Гей!» Вигукнула Герміона, сповненим обурення голосом, зі свого місця з другого боку сніданкового столу. Цей десерт для всіх. Ти не можеш просто забрати цілий пиріг собі до капчучка. Я беру не цілий пиріг, а цілі два. Вибачте, всі мушу бігти. Гаррі проігнорував обурені крики й покинув велику залу. Він мусив якнайшвидше дістатися класу з гербалогії. Професорка Спраут пильно його роздивлялася. А звідки вам відомо, що планують слизаренці?» Я не можу назвати своє джерело, відповів Гаррі. Якщо чесно, я хотів би попросити вас вдавати, що цієї розмови ніколи не було. Просто поводьтеся так, наче ви натрапили на них випадково, коли йшли в своїх справах, чи ще кудись. Я поспішу туди, щойно закінчиться гербологія. Думаю, мені вдасться відвернути увагу слизанців, аж доки ви не надійдете. Я не є легкою мішенью для залякувань чи глузувань, та й не думаю, що вони наважаться завдати серйозної шкоди хлопчикові, що вижив. Не зрозумійте неправильно. Я не прошу вас бігати коридорами, але буду дуже вдячним, якщо дорогою ви не зволікатимете. Професорка Спраут уважно глянула на Гаррі. Її погляд пом'якшав. Будь ласка, будьте обережні, Гаррі Поттере, і дякую. Просто переконайтеся, що не запізнитися, попрохав він, і пам'ятайте ви не очікуєте побачити мене там, а цієї розмови ніколи не було. Дивитися на себе, що висмикує Невіла з слизеринців, було жахливо. Невіл мав рацію. Він доклав був забагато сили, занадто багато сили. Привіт, холодно сказав Гаррі Поттер. Я хлопчик, що вижив. Вісім хлопчиків першокласників переважно однакового зросту. Один із них має шрам на чолі й поводиться не так, як інші. Якби ж ми глянути могли на себе збоку, от коли. Ми б наші примхи всі забули, дурні, порожні. Професорка Макгонеґел мала рацію. Сортувальний капелюх мав рацію. Це стало очевидним. Варто було лише подивитися збоку. Щось не так із Гаррі Поттером.